Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молоді й повиті красою, ні карі оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добре, дівоче, не заступить, не закриє неситі очі. Найдуть злі та й окрадуть, і тебе обого кинуть в пекло, замучишся і проклянеш Бога. Не цвітиш, мій цвіти новий, не розвитий цвіти, зов'янь тихо, поки твоє серце не розбите. Росте, росте, матінку, ваш маковий цвіт, чиє серце не розбите, ще не бачило світ. Не хвилюйтеся, матусю, очі сліз не знали, закриті були, увісні спочивали. Як проснуться оченята, жах людський зазнають, додолу звернуться та й тихо заплачуть. Не плачте, матінко, зі мною, горе ж, як криниця, може, життя краще нам увісні насниться.